Сьогодні у нас концерт «Марина і компанія», закарпатська співачка, популярна, вже у нас дуже стала. Люблю її за те, що весільні пісні, веселі такі, класні, як ми привикли. Тут не ходимо ні на весілля, нікуди, так хоч зайдемо, послухаємо пісні. Концерт відбувається на місці Міру. Ми вже були в цьому клубі. О, черга. Поїхали в машині. Бомба, ми себе бомба. Руслана і компанія ідуть до Марини і компанії. Черга до Волі. Та і так на наше місто, у нас не є місто. Окс. А, ми були тут на антитіла. А, це тут то, що там іграли на цьому. Йо-йо-йо-йо. Це такі. Привіт, привіт. Що той наливає тут, так? Ну, круто. Шатня. Ну, це ж куртку. Руслана і компанія. І з собою понесла.
задутому двоє, ніжно так я тебе пригорну і сказав, що всім серцем кохаю, і сказав, що всім серцем люблю. Ти здалеко заграла гітара і задали ми пісню свою. Гитару, рибись, рибись, рибись.
Моя сара, куда нам? Моя пицца, сердце тихо.
ти будеш панувати, так усі курник та реалка і не будеш мати. Дай Боже, у мирній, прекрасній Україні! Слава!